Дві школи в одному освітньому закладі. Уроки у дві зміни. Обов'язково укриття, а план евакуації і діти, і педколектив повинні знати на зубок. Такі реалії нового навчального року у Дніпрі. Але головне – учні знову повернуться за парти. Ми вийдемо до школи, ми будемо раді вітати вже не дистанційно, а дітей, які, батьки яких написали заяви на офлайн навчання. А таких більше половини. З 900 учнів за партами навчатимуться трохи більше 500. А ще до цього освітнього закладу перевели дітей зі школи, яка не має укриття. Для проведення уроків виділили 10 класів. Аби не було плутанини, кожен кабінет підписаний. Є розподіл, скажімо так, шкільного освітнього простору 30 для шку для ліцею 33. Ми визначили своїми власними табличками. От саме в цьому навчальному кабінеті буде навчатися 6 В, і вони бачать, що це ліцей 33. Навчання проходитиме у дві зміни. У першу ходитимуть молодші діти, у другу – старші класи. Розклад розроблений таким чином, щоб одночасно в освітньому закладі знаходилося не більше 500 школярів. Саме настільки розраховане укриття. До 5 хвилин має тривати евакуація дітей в бомбосховище, але у 100-му ліцеї вкладаються і за 3,5. Обов'язково тут буде присутнім і медичний працівник, і психолог. В разі, якщо дитинка запанікувала, там її заспокоїть фахівець. Цей навчальний рік розпочнеться у Дніпрі для 95 тисяч школярів. За попередніми оцінками, більше половини гристимуть граніт науки за партами. У Чернівецькій області очно розпочнуть навчання 80% закладів освіти, зокрема цей ліцей, як і торік. Тут дотримані всі правила безпеки захисних споруд. Наше укриття відноситься до найпростіших укриттів, то у нас, звичайно, витримані всі вимоги до нього. Це і два виходи, відповідно до входи, це є і туалетні кімнати. Діти спокійно, ніколи не шумлять, не бояться. Вони знають, що треба опуститися в укриття, і все добре у них тоді. Немає в нас таких, знаєте, щоб діти хвилювалися. При кожному укритті наразі облаштовуються і класи безпеки, що також важливо. А ще захисні споруди розфарбовують у яскраві кольори, створюючи для школярів комфортний простір. На цей рік збільшилося з 860 об'єктів до 1035 об'єктів цивільно-захисних споруд. Наразі завершено об'їзд закладів освіти. Можна сказати, що цього року в нас не буде жодної школи, яка буде навчатися дистанційно. Тобто це заклади, з 340 закладів освіти будуть навчатися очно і за змішаною формою навчання. Київщина. 1 вересня в регіоні розпочнуть навчання понад 240 тисяч школярів. І більшість – за шкільними партами. 97% закладів освіти облаштовані належними укриттями. А це на третину більше, ніж торік. 97% шкіл будуть працювати очно або в змішаному форматі. Змішаний формат пов'язаний буде з тим, що не у всіх закладах освіти місткість укриттів дозволяє одночасно мати всіх учасників освітнього процесу. Тому деякі школи будуть навчатися в дві зміни, і деякі школи будуть мати чергування по днях або по тижнях. Інші 19 шкіл будуть працювати дистанційно. Це ті заклади, які ще не відновили після російських обстрілів або ще де немає укриття. Водночас учнів, які хочуть вчитися офлайн, будуть підвозити до інших шкіл автобусами. Адже батьки визначають форму навчання дітей. Інші ж регіони України, які постійно перебувають під прицілом у ворога, навчатимуться онлайн. На Запоріжчині, Херсонщині, більшій частині Миколаївщини та Харківщини навчальний рік розпочнеться дистанційно. Водночас понад 500 000 українських учнів досі за кордоном, і чимало з них продовжують здобувати місцеву й паралельно українську освіту. От як троє дітей пані Галини, сім'я на початку повномасштабного вторгнення перебралась до Ізраїлю. Мені пощастило, що в українській школі директор одразу організувала навчання на всі три групи учнів. Діти обрали дистанційну форму навчання у другій половині дня. Це було важко, кажу одразу всім і нам, батькам, так само. Але діти впорались, і я ними пишаюся дуже. Нелегко приходилось торік і юному Платонові, згадує хлопчик. Він з мамою вимушено переселився до Німеччини і також навчався відразу у двох школах. Заходжу, поїм, потім роблю німецькі уроки,
потім українські. Онлайн-уроки в нас не виходило відвідувати, так як у онлайн-уроки проходили в першій половині дня. І у Платона німецька школа була також в першій половині дня, тому у нас трішки з часом не співпадало. Але ми вдома самостійно займалися, контрольні писали, вчителька потім перевіряла, якщо Платон щось не розумів. Вчителька онлайн зв'язувалася з ним, пояснювала йому. За такою схемою навчатимуться і цьогоріч, каже мати, бо в планах повернутися додому. Дуже сумно за своїми друзями. На батьківщині саме краще, тому і навчання там краще, та і взагалі все. Ярина Марків, Інна Гого, Ігор Воробій, Олена Мендалюк, Ігор Лисковець. Подробиць, телеканал Інтер. Єдині новини.